Вітаємо, вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти понеділка. На фронті напруга не спадає. Зранку російські окупаційні війська вже двічі атакували наших армійців. Під ворожим вогнем знову опинилися позиції неподалік Золотого 4. Тут найманці вдарили з гранатометів та кулеметів. На щастя, минулося без жертв. Напередодні ж на лінії зіткнення теж було неспокійно. Бандформування 13 разів порушували режим тиші. Географія обстрілів майже незмінна. Під вогнем опинилися позиції українських армійців біля 8 населених пунктів. На Приморському напрямку окупанти цілили зі стрілецької зброї та кулеметів, а на Донеччині наших захисників накривали мінометним дощем. Не вщухала стрілянина і на Луганщині. В районі Луганського окупанти вели вогонь по українських воїнах зі стрілецького озброєння, поблизу Травневого застосували ще й гранатомети різних систем. Субсидії цього року не зменшать. Про це у своєму щотижневому відеоблозі «Чашка прем'єра» розповів глава уряду Олексій Гончарук. Він заявив, допомогу отримають усі родини, які її потребують, і нічого наново переоформлювати не треба. Раніше ж у Міністерстві соціальної політики розповіли, підходи до надання субсидій дещо зміняться лише у травні наступного року, після завершення опалювального сезону. Менше грошей отримають ті, у кого 5 тисяч гривень щомісяця на кожного члена родини. Це не більше, ніж 4% родин. Про найбідніших держава стабільно турбуватиметься. Прем'єр пообіцяв робити так, щоб статки українців все ж таки зростали, а частка за комуналку не перевищувала 15% доходів. Субсидії зменшені цього року точно не будуть. І цей опалювальний сезон, всі ті, хто їх оформили, пройдуть на тих умовах, на яких вони вже оформлені. І принцип оформлення субсидій також не зміниться і в наступному році. Сьогодні у Брюсселі відбудуться чергові тристоронні переговори щодо транзиту газу через Україну. Спершу віце-президент Енергетичного союзу ЄС Маро Шефчович поодинці зустрінеться з директором «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим та очільником «Газпрому» Олексієм Міллером. Потім Коболєв та Міллер проведуть двосторонню зустріч. Нагадаю, обговорюють можливість транспортування блакитного палива до Європи через українську ГТС після того, які із завершенням нинішнього року закінчиться чинний газовий контракт з Росією. Москва будує нові трубопроводи в обхід і хоче максимально скоротити обсяг транзиту через українську територію. ЄС раніше заявили, що для укладення нового транзитного контракту сторони повинні виконати певні умови. Україна, зокрема, має досягнути прогресу у відокремленні газотранспортної системи від «Нафтогазу» і в імплементації європейського законодавства. Ще 180 тисяч людей евакуюють у Каліфорнії через лісову пожежу. Вона вже зруйнувала кілька десятків помешкань і тепер загрожує повним знищенням кільком містечком. А це 23,5 тисяч будівель. Про постраждалих повідомлень поки не надходили. Вогонь намагається приборкати 3 тисячі пожежників зі спецтехнікою, однак поки їм не вдається локалізувати стихію, заважає сильний вітер. Полум'я охопило вже понад 100 квадратних кілометрів. Також без електрики та газу залишився майже мільйон людей. Постачання вимкнули з міркувань безпеки. Очікується, що цифра може зрости до 2 мільйонів. Протидії російській агресії обговорили у групі «Балтик Плюс», створеній нещодавно в парламентській асамблеї Ради Європи. Були також представники Ісландії. Про це повідомила прес-служба заступниці голови Верховної Ради Олени Кондратюк, яка минулого тижня побувала у Страсбурзі в складі парламентської делегації. Нагадаю, до заснованої на початку місяця групи «Балтик Плюс», крім України, входять також Латвія, Литва, Естонія та Грузія. Група відкрита і для інших делегацій та членів ПАРЄ. На нинішніх консультаціях напрацьовували механізми міжнародно-правового реагування на систематичне порушення Росією засадничих принципів мирного співіснування, добросусідства, прав і свобод людини, зокрема, кримських татар в анексованому Криму. У прифронтовому Маріуполі тривають останні приготування. Вже завтра там відбудеться масштабний інвестиційний форум. Його організовують за ініціативи президента Володимира Зеленського. Це перший подібний захід, що проводять поза межами столиці. Свою участь у ньому вже підтвердили понад 500 бізнесменів з України та за кордону. Також до Маріуполя приїдуть керівники світових фінансових установ. Вони разом з українською владою обговорять інвестиційний потенціал нашої країни. Також на форумі представлять кілька проєктів для бізнесу. Більшість із них стосуватимуться відновлення інфраструктури Донбасу. Вкладати гроші в Україну особисто приїдуть переконувати інвесторів президент Зеленський, прем'єр та голова Верховної Ради. На форумі ми покажемо, що вже встигли зробити
та розповімо про шляхи розвитку пріоритетних для нас галузей. Цей форум проводиться для іноземних та українських інвесторів. Але я хочу, щоб ми з вами не забували, кожен громадянин повинен стати інвестором для нашої рідної країни. Карати депутатів за корупцію пообіцяв голова Верховної Ради. Однак Дмитро Разумков сподівається, що інформація про хабарництво не підтвердиться. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» спікер також заявив, використання детектора брехні для перевірки доброчесності обранців відбувається занадто публічно. Нагадаю, депутатів перевірили на поліграфії після появи інформації про нібито отримання 30 тисяч доларів хабара за голосування проти ліквідації корупційних схем на митниці. Під підозру потрапили 11 обранців «Слуги народу», які входять у комітети з фінансів, податкової та митної політики. Дехто пройшов поліграф буквально у прямому ефірі. Мені здається, що це трошки занадто публічно відбувається. Це все ж не шоу. Це все ж повинно бути питаннями роботи правоохоронних органів, які, якщо є такий фактаж, в незалежності від того, від якої політичної сили, тому що там з приводу комітету йдуть питання, в комітеті є представники різних політичних сил. Я сподіваюся, що ця інформація не підтвердиться. А якщо підтвердиться? То повинно буде покарання. Справжня транспортна війна точиться на Луганщині. Усі перевізники, які втекли з окупації, перемістилися до нового центру області Сєвєродонецька. Але легально працювати особливо не поспішають. Виявляється, що нині 70% пасажирів перевозять незаконні маршрутники. Вони вчинили справжній колапс у регіоні. До того ж, це небезпечно, бо не несуть жодної відповідальності. Хто за цим стоїть та чи можливо побороти корупційну схему, знає Владислав Круглов. Щоб виїхати з Сєвєродонецька, люди ловлять автобуси на вулиці, просто піднімаючи руку. Це нерегулярні перевізники, в народі їх називають нелегалами. Вони вже фактично витіснили з ринку офіційних перевізників. Оксана і хотіла б відмовитися від нелегальних мікроавтобусів, але каже, їздити ж якось треба. Я часто їжджу в командировки город Дніпр, Харків і Старобільськ. В зв'язку з тим, що у мене командировки, я столкнулася з тим, що проблема купити офіційний білет, відповідно, я можу потім відчитатися командировочне. На відміну від автобусів з офіційно дозволеними маршрутами, нерегулярні перевізники не дотримуються жодного графіку. Виїздять, щойно заповнюється салон. Тож пасажирам не потрібно чекати часу відправлення. Керівники автостанції стверджують, 70% пасажирів просто з-під носа забирають нелегали. Нелегальні перевізники нам заважають нашій роботі. Звичайний автобус чому б не буде виконувати рейс, бо там нема людей, пасажирів. А пустими їздити... Це, звісно, нікому ніякої пользи не принесе. Через це офіційні перевізники зазнають збитків і зменшують кількість рейсів. Стало плохо зараз їздити, а рейсів автобуса немає. Приходиться стояти на дорозі, голосуєш. На автовокзалі мені відповіли, що... автобусам невигідно їздити. Власникові мікроавтобуса не обов'язково отримувати призначення на міжобласний маршрут, але в такому разі потрібно забути про щоденні поїздки і навіть заборонено мати табличку з напрямком руху. Побачивши знімальну групу фактів, водій її міняє. Це вже порушення закону. Якщо на автобусі зазначено нерегулярні перевезення, то водій повинен продемонструвати пакет документів, ліцензію на перевезення, маршрутний лист, договір надання послуг та страховку на кожного з пасажирів. Нерегулярні перевізники, по закону України у вас повинна бути ліцензія і маршрутний лист. Нерегулярна є ліцензія. А можете показати документи? Водій з кимось радиться, маршрутка заповнюється, щойно починаємо говорити з пасажирами, шофер миттєво реагує. Можете хоч хтось сказати, ви замовляли квитки, чи ви просто прийшли, сіли сюди в автобус? Нічого не кажіть, не розказуйте. Таємницю викриває приїзд поліції. Усіх документів не надає навіть власник мікроавтобуса. Чому у вас не було Сєвєродонецька, Станиця Луганська, а також не було написано? Давайте письмові заяви, ми відповімо на всі письмові заяви. Ну, будь ласка. Не водій не компетентен в даному питанні. Він не ну, я в нього питаю, чому він це не зробив? Ви пробачте, ви затримуєте транспортний засіб, він повинен рухатися.
факти, написали поліції заяву про порушення. Реакції досі немає. Чоловік, що так впевнено себе поводив, Євген Ігнатів. Директор фірми-перевізника, в минулому поліцейський знаменитість. У листопаді 2017-го разом з колегами з Укртрансбезпеки був затриманий на хабарі у 82 тисячі гривень за надання дозвільних документів нерегулярним перевізникам. Обласна влада про транспортні проблеми знає, але переконує, що немає компетенції для втручання. Укртрансбезпека повинна, ну скажімо так, більш жорстче перевіряти, тому що там є порушення і все. За 5 днів відрядження представники Укртрансбезпеки так і не знайшли часу зустрітися з журналістами фактів. Лише постійно повідомляли, що їх немає у місті. Поки державні органи з'ясовують, хто має розбиратися у транспортній проблемі, щороку нерегулярники здійснюють близько 500 000 перевезень по області і близько 100 тисяч за кордон – до Росії. З мільйонних заробітків до бюджету не надходить жодної копійки. Владислав Круглов, Євген Тур, Ігор Прокопчук. Факти ICTV. Дивіться далі. Переосмислити трагедію, дати нове життя Чорнобилю. Зоною відчуження шириться арт-мистецтво. Густий туман та нові гроші. Ми розкажемо, що найбільше українці обговорювали у соцмережах. У Миколаєві завершальний день чемпіонату України з синхронного плавання серед дітей. Не пропустіть головні спортивні факти. Після американського серіалу про Чорнобиль кількість іноземних туристів у зону відчуження істотно зростає. Всі хочуть побачити і реактор, і Прип'ять, і одну з найбільших споруд для глушіння сигналу, так званий об'єкт «Дуга». Українці ще до виходу серіалу почали роботу над культурним проектом «Артефакт». Автори ідеї хочуть популяризувати Чорнобиль і довести, що навіть занедбані радянські об'єкти можна використати для створення арт-мистецтва. Цей мурал на стіні машинного залу Чорнобильської АЕС розміром майже 20 на 60 метрів є одним із найбільших в Україні. Називається «Погляд у майбутнє». Символізує незламний потяг до життя попри всі трагедії людства. Автор ескізу Валерій Коршунов каже, що на його створення витратили майже місяць і кілька тисяч балончиків із фарбою. Мурал має створювати позитивний настрій людям, що нині працюють на станції. Люди, які тут працюють кожного дня, які багато зробили для зони відчуження, вони насправді не хотіли, я думаю, жити у такому негативному форматі. І я хотів дати їм такий подарунок, щоб вони бачили, дивились його, щоб вони їм пишались. Подібними творами автори намагаються переосмислити трагедію і дати поштовх до розвитку зони відчуження. У покинутому місці радянських атомників зупинився час, і на кожному кроці символіка СРСР. Тож сучасне мистецтво намагається змістити акценти у свій бік. Євген був раніше сталкером і досі не хоче відкривати своє обличчя. Навіть вночі пробирався до зони відчуження у пошуках вражень. Новий рік з друзями зустрічали, відновивши один із сільських будинків. Тут познайомився з майбутньою дружиною. Тепер він рік працює офіційно і організовує екскурсії. Арт-об'єкти і збільшення потоку туристів підтримує, але нагадує, дозиметр має бути завжди під рукою. Без дозиметра тут взагалі нічого робити. Ну, хоча супроводжуюча ми знаємо, ну, пути стандартні, але якщо бувають там двох-трьохдневні тури, там краще, мабуть, все-таки, щоб був дозиметр в будь-якому випадку. Головне арт-дійство з представленням діджитал-скульптури «Сяйво Чорнобиля» відбувається на радіолокаційній станції «Дуга», колись засекреченому, а нині покинутому об'єкті. Величезна споруда 130 метрів у висоту та 700 у довжину на годину стала основою для мистецького проєкту «Артефакт». А ще посприяла встановленню одного з рекордів України. Встановили, що це найбільша в Україні діджитал-скульптура. А отже, рекорд встановлено! Ура! На жаль, камера не може передати відчуття, які отримують глядачі цього неймовірного видовища. Величезний об'єкт навіть поглядом охопити важко. Тож, коли в місячному світлі промені світлодіодів розрізають темряву та створюють живі скульптури, це неймовірно. Музика.
Глядачі емоцій не приховують. Я в захваті. Ну, мені особливо це дуже сподобалося. І я не дуже розуміюся в сучасному мистецтві, але коли ти стоїш, це заворожує. Чорнобильське сяйво – фінальний акорд у створенні документального фільму «Артефакт», що планують презентувати навесні, якраз до річниці Чорнобильської трагедії. Ми готуємо фільм етапами, в нас дуже багато інтерв'ю, тому що ми хочемо показати, що Чорнобиль значить для зовсім різних людей. У нас дуже багато експертів в фільмі та дуже багато арт-складової. Я думаю, це буде цікаве та інновативне кіно. Своєю роботою організатори доводять, зона відчуження може стати арт-локацією, що притягує до себе не лише апокаліптичними роздумами, а й сучасними витворами мистецтва. Сергій Сілін, Вячеслав Костюков, «Факти ICTV». Одним цікаво, а іншим страшно було. Коли Україну оповив густий туман і тримався кілька днів, у соцмережах люди активно ділилися своїми враженнями та страхами. Водночас обговорювали введення в обіг нових купюр номіналом 1000 гривень. Найцікавіші теми оглянув Олег Корнієнко. Останні дні бабиного літа провели на вулиці і не встигали стежити за соцмережами? Не хвилюйтесь. Все найцікавіше я вже підготував і готовий вам розповісти. Тож мої вітання, починаємо. І насамперед про туман. Цього тижня він оповив майже всю країну. У деяких регіонах видимість сягала сотні метрів. Тож чи не кожен українець відчував себе справжнім їжачком у тумані? Саме такі світлини користувачі соцмереж активно лайкали. Особливо нарікали кияни. Столицю туману огортав і вранці, і ввечері. Місто постійно ставало у заторах. Та більшість користувачів милувалися світлинами, які з'являлися у мережі. Вони дійсно зачаровували. Однак без мемів та фотожаб не обійшлося. Згадали і казкових героїв, і реальних. Наприклад, Вірку Сердючку. Також дехто з соцкористувачів вирішив похизуватися улюбленими своїми місцями у столиці. Ось і настала та пора, коли йдеш зранку вулицею, а тобі назустріч із густого туману виринає мужик із великим чорним пакетом. Ти дивишся йому в очі, а там діапазон емоцій від «та це просто листя» до «ти наступна». Хоча більшість диванних експертів переконані, столицю огорнув густий дим через торфовища, що традиційно тліють у цій порі. А ще звинуватили селян, які масово палять опале листя. Мовляв, тому у Києві немає чим дихати, тож дехто навіть одягав захисні маски. У мережі з'явилося відео, де популяризують респіратори та протигази. Бо ширилися чутки, що у кожному районі Києва рівень забрудненості повітря перевищує всі допустимі норми. Самі ж автори ролика намагалися таким чином привернути увагу влади до проблеми. Бо щороку дихати у місті стає дедалі складніше. І без респіраторів не обійтися. Дискутував у соцмережах і про гроші, бо відтепер у наших гаманцях з'явилася нова банкнота. Національний банк ввів в обіг купюру номіналом 1000 гривень. За розміром вона більш ніж 500 і має 20 ступенів захисту. Над її дизайном працювали аж 5 років. На новій купюрі зображений науковець Володимир Вернадський, а на звороті – Національна академія наук України. Нову банкноту підробити майже нереально, та користувачі обговорювали не ступені захисту, а саме її дизайн. І навіть пропонували свої варіанти, кого саме зобразити на новій українській банкноті. А потім взагалі вирішили переглянути весь банкнот. Главное, что это выигрышный билет в маршрутках, троллейбусах и автобусах. Показал и едь бесплатно. Весь месяц можно ездить, а то и год. Завершити огляд хочу на позитивній ноті. У мережі з'явилося відео, що набирає сотні лайків та репостів. На ньому котики виконують всім відомий футбольний гімн Ліги Чемпіонів. Тож пропоную насолодитися цим видовищем. На цьому я з вами прощаюся. Я бажаю, аби котики вам мурчали лише гарні пісні. У Миколаєві сьогодні завершальний день чемпіонату України синхронного плавання серед дітей. Українська зіронька. І що цікаво, цей вид спорту популярний не лише серед дівчат. Хлопці теж вміють граційно танцювати у воді. За виступами стежила Олена Горячева.
Сотні і граційні, наче золоті рибки, танцюють у воді маленькі синхроністки. У Миколаєві завершується чемпіонат України синхронного плавання серед дітей до 12 років. У воді 16 команд, представники 5 найсильніших шкіл країни. Вболівальники – переважно батьки юних спортсменів. Гордость переповняє, коли це твій дитинок, коли це команда, коли вони всі слажено працюють, красиво. За легкими рухами – титанічна праця по 3 години на день, 6 днів на тиждень. Аби точно відтворити у воді 3-хвилинний виступ, необхідно вивчити і відпрацювати десятки рухів. Тренування, розтяжки і повторення номера знов і знов. Стоп! Ні, ти остановив. Ти збилась, ти зробила на щось позже. 4 роки тому Діана захопилася синхронним плаванням після першого ж тренування. Тепер ділиться секретом, як спортсмени тримаються на воді. Треба давити пальцями на воду, щоб рівномірно, і тоді будуть високі і красиві зв'язки. Ложимо сюди кілограмові блінчики, або 5-кілограмові, да. І робимо кілька по 100, по 200 движень, отак. Танці у воді стають популярними і серед хлопців. На Олімпійських іграх їх поки немає, а на міжнародних змаганнях вже виступають змішані дуети. На цьому чемпіонаті 7-річний Ростислав зі своєю партнеркою здобули бронзові медалі. Я себе в воді чувствую, як риба. Синхронне плавання – не тільки грація у воді, вміння пірнати і затримувати подих. Діти виростають дисциплінованими, активними, розумними. Навчаються програвати, боротися і перемагати. Виручає тебе, коли у тебе є розтяжка, коли просто ножки, ручки, все, ти ідеальна, у тебе осанка. Но є такі діти, які просто своїм трудолюбием доказують всім, що іноді талант не важен. В Миколаївській області Федерація синхронного плавання працює з 2011 року в басейні «Водолій». Ще кілька років тому на опалювальний сезон його закривали. І діти, аби не зупиняти тренування, переїжджали до інших міст. Щоб не розгубити залишки спортивних талантів, у Миколаєві утримання спортивної школи повністю взяло на себе місто. Всі заняття спортсменів безкоштовні. Басейн на зиму не зачиняється і діти тренуються без перерви. Щоправда, іноді у воді кілька десятків спортсменів одночасно. Ми просто всі на кусочках маленьких летимося і добиваться, конечно, большого результата, не имея возможности, ну так, двигаться, так, как нам положено, плавать. Очень тяжело, но мы стараемся. Такі старання одразу позначились на результатах у міжнародних змаганнях. На минулих Олімпійських іграх українські синхроністки посіли 4-те місце. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», ICTV. Ще більше спортивних фактів вже за мить, розкаже В'ячеслав Цимбалюк. А ми побачимось о 12:45. Вдалого дня. Час спорту на ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Першої втрати очок у нинішньому українському футбольному чемпіонаті зазнав «Шахтар». Донеччани перервали 11-й матч у переможну серію в рідних стінах, зігравши у нічию з Олександрією 0-0. Однак переслідувачі гірників «Динамо Київ» не скористалися нагодою скоротити 10-очкове відставання від лідера. Кияни на останніх хвилинах втратили перемогу також у домашній грі з Карпатами 1-1. А ось переслідувачі «Динамо», «Десна» та «Зоря» розгромно виграли свої матчі. Чернігівці розбили ПФК Львів 4-1, а «Зоря» розчавила Ворську 4-0. І наостанок Маріуполь у битві за місце в першій шістці здолав Колос 2-0. Отже, відстань між першим «Шахтарем» та другим «Динамо» залишилася незмінна. Ось переслідувачі киян наступають їм на 5-й. У «Десни» лише на 1 пункт менше, а «Зоря» програє «Динамо» 2 очки. 5-та Олександрія відстає від луганчан ще на 2 пункти. Маріуполь посунув Колос із 6-го місця. І вже в середу лідери українського футболу зійдуться в очному поєдинку. Цього разу класичне дербі відбудеться в 1/8 фіналу Кубка України. У поєдинку на НСК «Олімпійські» експерти вважають вищими шанси на перемогу «Шахтаря» 47% проти 27% в «Динамо», майже така сама ймовірність нічиєї – 26%. Спонсор показу «Парімач» – грають вони, перемагаєш ти. Не надто вдалим видався цей футбольний вікенд для провідних українських легіонерів. В Англії Зінченко переніс операцію на коліні і відновиться у кращому разі за місяць. Ярмоленко не зміг виграти зі своїм Вестхемом у Шеффілд Юнайтед 1-1. Так само Гент Яремчука та Ебезоса розійшовся миром із Сент-Труйденом у чемпіонаті Бельгії 0-0. Виграв хіба клуб Руслана Малиновського «Аталанта». Поєдинок бергамасків проти Удинезе став найцікавішим в 9-му турі італійської серії А.
Хокейний клуб «Донбас» взяв реванш за попередню невдачу в лідера регулярного чемпіонату УХЛ Кременчука на його майданчику. Центральний матч туру видався бойовим, а суперники продемонстрували чудову реалізацію чисельної переваги. Всередині першого періоду донечани відкрили рахунок, розігравши більшість. Передачі Яколова визначився Матерухін. У другій 20 хвилинці вже господарі скористалися нагодою, граючи в більшості, відновили паритет зусиллями Гриценка. Однак у дебюті третього періоду черговим видаленням у суперника скористався Рибчик, якому асистував Нікіфоров. 2-1 на користь Донбаса. І команда Сергія Вітра скоротила відставання від лідера до 8 очок і ще має гру в запасі. За кілька годин у китайському Шенчжені захист свого титулу чинної переможниці підсумкового турніру року серед 8 кращих тенісисток планети розпочне Еліна Світоліна. Українці протистоятиме чешка Кароліна Пліскова. А напередодні змагання стартували в іншій групі. Ще одна представниця Чехії Петра Квітова була бита японкою Наомі Осакою 7-6, 4-6, 6-4. А Ешлі Барті з Австралії здобула вольову перемогу над Беліндою Бенчич 5-7, 6-1, 6-2. А в чоловіків завершальні змагання перед підсумковим турніром пройшли під знаком тріумфу господарів. У Відні на радість місцевим трибунам перемогу святкував австрієць Домінік Тім. Перемога у фіналі над Дієго Шварценом стала першою для місцевого спортсмена за останні 19 років. А ось у Швейцарії, навпаки, вже 10-й в історії трофей і змагань у Базелі дістається місцевому ідолу Роджеру Федереру. 38-річний швейцарець у фіналі розчавив австралійця Алекса де Мінаура 2-6-2. А естонець Оттянак таки перервав французьку гегемонію в чемпіонаті світу з ралі. Пілот Тойоти став не лише першим представником Естонії, який виграв світовий ралійний титул, а й поклав край епосі Себастіанів, Льоба та Ожія, які 15 років поспіль вигравали сезон WRC. Історичне досягнення підкорилося Оттянаку на ралі Каталонії, де естонцеві потрібно було навіть не виграти, а проїхати краще за чинного чемпіона та головного конкурента Себастьяна Ожія. У підсумок от дозволив виграти етап Тіріновілю, сам вже став другим, а Ожьє віддав титул, фінішувавши лише 8-м. До дострокової перемоги в чемпіонаті Формула-1 впритул наблизився і Льюіс Гемілтон. Британець на гран-прі Мексики виграв свій 10-й етап в сезоні і збільшив відрив від переслідувачів до 64 очок. Конкуренти Льюіса в заліку пілотів Феттель, Ботас та Леклер у Мексиці фінішували слідом за ним, тож не дозволило оформити чемпіонство уже цього вікенду. Втім, наступного гран-прі у США Гемілтон може стати шестиразовим чемпіоном Формули-1. Ну, я нагадаю, що наступні факти подивіться вже о 12:45. На все добре.